Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про нерухомість у Дніпрі. В нашій студії експерт ринку нерухомості, підприємець Сергій Логотенко. Сергій Логутенко – голова ради підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області. Закінчив юридичний факультет Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Підприємець – експерт ринку нерухомості. Улюблена страва – креветки, хобі – волейбол. Сергію, вітаю вас в нашій студії. Тож, рада підприємців ринку нерухомості у Дніпропетровській області. Ви є головою цієї ради. Загалом, коли створилася і чи ви були ініціатором, так би мовити, створення ось такої ради підприємців? Да, це було дуже багато років, десь 10 років тому назад, 2009-2010 рік, створювалися ради підприємців галузеві. Це було на той час дуже актуально. І ці галузеві ради були створені в різних сегментах підприємницької діяльності. І ось і ми вирішили зробити цю раду. Це брокери-ріелтори, це інвентаризатори, це оцінювачі, всі підприємці, хто працює на ринку нерухомості. Ось така рада підприємців. От вже скільки років вона працює. Загалом завдяки роботі ось цієї організації, так можна її назвати, рада, то ви чи вдалося вирішувати якісь такі важливі питання? Чи вона для обговорення? На жаль, на цю раду звертають увагу тільки ми, підприємці. Деякий час ми спілкувалися дуже так тісно з облдержадміністрацією, а потім вектор співпраці з радами був скорочений. І зараз ми з облдержадміністрацією так працюємо дуже так періодично. Вони сконцентрували свою увагу на роботі ради, яка є в них при облдержадміністрації. І оця рада працює, вона там, напевно, щось робить, але з галузевими радами, які були різні, вони співпрацюють дуже мало. І ми вирішуємо питання свої, які в нас є, вирішуємо, як реагувати на ті зміни в законодавстві, які працюють, що робити, якщо ці зміни не дуже добрі, надаємо свої пропозиції, якщо в нас є якесь там питання. Наприклад, остання наша була така робота, це ми звернулися до президента України, щоб визнати 9 жовтня офіційно День ріелтора. Чекаємо відповіді від Кабміну. Вже нам відповів президент, він дуже так у відповіді написав, що здивований, чому ще досі немає Дня ріелтора. Насправді немає, ні? Ну, ріелтори всі визначають 9 жовтня вже. Це десь міжнародний, напевно, день? Ні, український, десь 10 років визначають, що День ріелтора – це 9 жовтня, але офіційно, як це відбувається там у будівельників, юристів, там, лікарів, офіційного дня ріелтора не було. І ми чекаємо, яка буде реакція у Кабміну. Вважаємо, що ось скоро буде вже 9 жовтня. Ну, можливо, ми за ці 2 місяці зробимо так, щоб День ріелтора вже був офіційно. Бо в Україні, по нашій інсайдерській інформації, десь біля 70 тисяч ріелторів працює. Дуже багато. В Дніпрі 5-7 тисяч. В Дніпрі дуже багато. Але більшість цих людей – це нелегально працюючи на ринку нерухомості особи. Це насправді, як так, такі ріелтори, вони не зареєстровані, тобто нелегально працюють, як ви кажете. Вони не хочуть бути зареєстрованими, тому що це невигідно. А держава турбується тим, як нас зареєстрованих обкласти податками. І ніяк нічого не робить для того, щоб підприємницький рух був вигідний для роботи і життя в Україні. Підприємницький рух – це такий локомотив, який треба підтримувати. Звичайних рядових підприємців, які працюють кожного дня, це повинно, держава повинна створювати умови вигідні. А зараз так відбувається, що
підприємців обкладають новими податками, з'являються якісь там окремі до підприємців вимоги, пов'язані зараз, от вже напевно рік, всі в Києві бастують, кажуть, що нам ці апарати, які треба купляти до касових реєстрацій, не потрібні, бо це окремі витрати, і це питання досі не вирішено. І тому більшість людей працює на ринку нерухомості нелегально, ніхто не запитує, чому. Вони заробляють там свої гроші, часть цих людей працюють непогано, але ми намагаємось якимось чином показувати цим людям, що треба виходити з нелегального поля в легальний. Сергію, можливо, от у вашій раді є такі, знаєте, як варіанти вирішення цієї ситуації? Можливо, з такими пропозиціями до законотворців зверталися все ж таки? Щоб... Так, ми зверталися з пропозицією зробити окремий закон про функціонування ринку нерухомості в Україні. Бо це таке важливе питання, як і банківська система України. У нас є закон, який регламентує діяльність банків, є Національний банк, і такий закон є. І ми вважаємо, що такий закон повинен бути на ринку нерухомості, який буде об'єднувати в собі всі взаємодії всіх учасників ринку нерухомості. Їх дуже багато. Це ріелтори, це забудовники, це інвестори, це нотаріуси, оцінювачі, технічні інвентаризатори, банки, якщо є іпотека. А зараз є окремі законодавчі акти, які виконують окремі частини ринку. Ну, наприклад, є постанова Національного банку по функціонуванню правочинів, які відбуваються у нотаріусу з приводу нерухомості. Всі повинні робити це через банківську систему, якщо об'єкт нерухомості вартує більше 50 тисяч гривень. Але цей закон мертвий, він є, а ніхто цього не робить. Тобто, чому? В принципі, тому що на цей закон по-іншому дивиться Нотаріальна палата, в яких є свій закон і своя інструкція, яка регламентує, що треба робити з цього приводу. А там по-іншому дивляться на це. Наприклад, ще питання оцінка. Оцінка в нас кожного півроку, рік різна і нова. Тобто оцінка законодавство, да, законодавство змінює. Зараз так. Півроку проходить, вже не так, а так. Зараз в нас інвентаризація. З першого числа в нас вже нова система інвентаризації. Серпня, так. В нас треба зробити інвентаризацію. Нотаріусів зобов'язали витребувати нові технічні паспорти, які повинні бути зареєстровані в новому реєстрі. Добре, добре, але це коштує додаткових коштів нам. Будемо робити. Реєстр ще один є. Дуже багато різних реєстрів. Всі реєстри між собою ніяк не пов'язані. Як зробити так, щоб було пов'язано? І тому, якщо дивитися на всю систему, я бачу, що вона зовсім розбалансована. І ніхто не співпрацює, і немає механізму, яка буде об'єднувати і не уможливлювати якісь протиправні дії. Ну, ще один приклад, цей же реєстр, який стосується нерухомості. Об'єкти або в цьому реєстрі електронному, або лежать до сих пір в БТІ. Для того, щоб щось зараз... Але з БТІ, так би мовити, ми йдемо по шляху інформатизації. Так, але БТІ, їх багато в Україні, вони упорядковані різним місцевим громадам, є БТІ місцеві, є обласні, в нашому прикладі у нас обласне БТІ, в них є архів, це великі кімнати, і там ця інформація в папках лежить. Ніхто інформації... Не приводиться вона ніяк. Вона не оцифрована. Де брати гроші, щоб її оцифрувати? Нема грошей. Якісь перемовини з приводу того, що хтось надасть донорські гроші, і це можна буде зробити. Але коли це зроблять, як зробити, не вирішено це питання. І ця інформація в БТІ. І є інформація, яка в реєстрі електронному. А електронний реєстр, така у нас ситуація з ним, що він дуже дирявий. А що означає дирявий? Маніпулятори і кіберзлочинці маніпулюють цим реєстром. І так виходить, що кожного місяця якийсь там комітет в Міністерстві юстиції розглядає питання, як в тому або іншому випадку вкрали об'єкт нерухомості у конкретного власника. Угу. Що за це буде? Буде догана.
Потім цей обкрадений власник повинен все доказувати в судовому порядку, що це його нерухомість і в нього вкрали. Дуже дякую Міністерству юстиції, яка має цей комітет, який розглядає це питання. Беремо там папір і будемо ходити з ним до суду. Наша судова система, не будемо казати, яка. В них немає грошей, окрім на велику зарплату суддям і охорону, і заботу про суддів. В них немає грошей на приміщення, на бумагу, на папки, ні на що нема. І тому полягатися на цю систему дуже важко. Тому інформація в реєстрі – це дуже погана і ризикована річ. Добре, якщо це в БТІ лежить в БТІ паперовому вигляді? Ні. Бо в нас кожні 5-6 років в окремих БТІ все горить. Угу. Чому дуже часто горить в БТІ паперової бумаги, я не розумію. Якщо це відбувається, ну в Дніпрі це було напевно, 10... Напевно, комусь це треба. Ну, 10 років тому згорів архів земельних ресурсів. Ну, добре, що архів БТІ в Дніпрі не згорів, але це ризики. І тому треба щось з цього приводу робити. Ви як розповіли, то це якесь замкнуте коло, по якому ми ходимо, і де ж вирішення? Коли людина не знається, вона і спить спокійно. А якщо знається, то вона починає турбуватися. Коли до нас звертаються люди, то згідно ситуації, яка в них в родині, ми вирішуємо, що з цим робити. Залишати інформацію в архіві в БТІ, хай вона там лежить. Або зареєструватися в новому реєстрі. Ну, наприклад, якщо в нас є там квартира десь на житловому масіві та поля, то, напевно, краще хай ця інформація буде в реєстрі. В електронному реєстрі. Так, бо бандитам не дуже цікава двокімнатна квартира на Тополі. Якщо наша квартира десь в центрі міста, або це будинок в центрі міста, і він дуже може бути цікавий якимось групам, то, напевно, краще хай полежить в БТІ. Угу. Бо маніпулювати реєстром простіше, ніж архівом БТІ. Не будуть палити, державним реєстром маніпулювати простіше. Так. От саме визначення таке. Ну, в нас кожного дня, кожного місяця відбуваються ці атаки на реєстр. Кібератаки, так? Реєстри висять. А наше управління по боротьбі з кіберзлочинністю, вони займаються якимись великими питаннями, як загрозу від країни відвести. І тому загроза над двокімнатною квартирою на Тополі – це дуже важлива річ, але вона тільки в Конституції прописана, що держава і Конституція гарантує нам все. Але це тільки слова. Насправді, щось зробити, що захищає українця і його власність зараз в державі – дуже велика проблема. Це проблема юридична, і це проблема фінансова. Це дуже дорого захищатися і захищати свою власність в Україні. Тобто захистити електронний реєстр, який існує сьогодні від кіберзлочинців, то це потребує великих коштів. Треба його змінювати і захист цього реєстру робити таким чином, щоб це було неможливо. Нотаріуси звертаються до цієї ж ради в Міністерстві юстиції і кажуть, ми не знаємо, як з нами, з цим ключем, який є тільки в нас, хтось це зробив. Це не я. Але нотаріусу треба ще довести, що це не він. Ось в цьому питанні, якщо в електронному вигляді... Тобто проблема утопає, що... Ну, нотаріуси кажуть самі, що ми на мінному полі знаходимося. Або зміни. У нас все цифрово, в нас все діє. Все діє, все цифрове. Але коли ми прийдемо до нотаріуса, ми покажемо йому нашу карточку, яка пластикова, але реєстрація в паперовому вигляді на бумажці. Чому? Тому. А чому нотаріуси не мають доступу до реєстру МВД? Чому нотаріус повинен брати інформацію про реєстрацію в паперовому вигляді? Чому реєстрація не пов'язана з новим паспортом, ID-карткою? Але ми кажемо, що це пов'язано, а в житті ні. І тому відбувається дежавю, що в житті одне, а в цифрі зовсім інше.
Сергію, а розкажіть, будь ласка, от, наприклад, такі реєстри, звісно, це не єдиний реєстр в Україні. І в інших державах, в європейських, наприклад, теж існують ось такі електронні державні реєстри, які, напевно, не в такій ситуації, так, гарантують безпеку. Тобто там все ж таки вкладені ось ці великі кошти або взагалі створений такий, такого рівня реєстр, який не можуть, наприклад, кіберзлочинці атакувати. Тож, так би мовити, як вийти взагалі з цього питання? Ну, грошей в нас нема. Це як яйце та куриця. Ну, нема грошей, немає доброї системи. Тоді, якщо не працює, якщо ось цей електронний реєстр, він все ж таки підпадає під атаки злочинців, то краще залишитися там з документами в БТІ і не переходити, поки немає такої достойної безпеки. Захисту немає. Тому я клієнтам, які зі мною спілкуюсь, так і кажу. В нас ще є дуже багато ще питань, пов'язаних з цим. Реєстри – це контроль. І якщо ми цю інформацію надаємо в реєстри, то ми одразу отримуємо контроль від держави про нашу власність. І виникають інші питання. Податок на нерухомість. Зараз нове питання – амністія з 1 вересня. От, до речі, щодо закону про амністію. Так, то він пов'язаний з реєстром. З 1 вересня ті, хто не зареєстровані у цьому в електронному реєстрі, їм пропонують зареєструватися і надали 2 роки пільгового періоду. Рік. З вересня 2021 по вересень 2022. Так, але ж, оскільки ви, наприклад, не радите, я так розумію, своїм клієнтам або людям не радите все ж таки реєструватися. Що буде після року амністії? Держава зможе запитати, якщо в неї є інформація про це. А за рік, ми казали з вами, цієї інформації в них не буде, якщо ми самі не надамо цю інформацію, самі не підемо до БТІ. В паперовому вигляді не отримуємо довідку, що в мене є 5 трьохкімнатних квартир. А в мене ці 5 трьохкімнатних квартир в різних містах України. Я дуже такий заможний українець. І сам ці довідки не надам податкову, то вони не будуть знати, що це в мене нерухомість є в цих 5 містах України. Бо тобто цієї інформації нема. Немає. І цим законопроектом, законом про амністію, держава вирішує 2 питання. Вона стимулює власників зробити реєстрацію. Бо документи старі, вони самі йдуть до БТІ, отримують довідку, потім можуть пойти до нотаріуса, а може в ЦНАП, до реєстраторів і зареєструватись. І тільки потім їм податково надасть інформацію про сплату цього податку. Але це амністія. Можна робити це протягом року, а можна не робити. Якщо в мене є документи, що я заробив ці кошти в Україні, і в мене я маю папери на це, то я не буду нічого амністувати. Якщо в мене все в БТІ, я підприємець, я працюю вже як підприємець з 95-го року, я за ці роки стільки сплатив податків, що хватить не на одну квартиру. Тому в мене немає питань. І дуже велика кількість українців в Україні, хто чесно працює, в них немає питань, де я взяв кошти, щоб придбати цю нерухомість. І тому я не піду амністуватись, і я не піду в БТІ робити ще одну реєстрацію. Ця реєстрація ще вже ж третя. Тобто у нас кожного 3-5 років нова реєстрація. До цього було тимчасово в БТІ. Всі люди робили в БТІ. Потім їм кажуть, ні, треба нова. Створили реєстраційну службу. Коштів багато витратили на це. Комп'ютери, офіси, програмне забезпечення. Все є. Працює 2 роки реєстраційна служба, її ліквідують. Тепер нотаріуси або реєстратори, ЦНАПи. Вкладаємо гроші в великі, красиві ЦНАПи. Зараз реєстри. Реєстри, амністія. Тобто все робиться для того, щоб витрачати державні кошти. І ми в Раді підприємців вважаємо, що ті кошти, які ми сплачуємо в якості податків, вони використовуються не добре. В родині, якщо є чоловік та жінка, вони сидять разом і вирішують.
купляти або не купляти, вигідно, невигідно, дешеве, дороге. Потім будемо складувати гроші, так і в державі. А в нас беруть і підвищують податки, і життя в українців становиться коштовне. В нас з 1 вересня буде нова вартість електроенергії, а з 1 жовтня ще новіше. У нас нова система на вартість електроенергії не запрацювала, вже зробили нову систему, простіше. І якщо проблему не можна вирішити, її треба відрізати або вбити в нашому місті. Якщо проблема з теплопостачанням, то треба 1000 будинків відрізати від теплопостачання. Все. Прийняли рішення. Наші депутати прийняли рішення відключити від теплопостачання централізованого 1000 будинків. Це не 10, не 100. Це має бути неможливим. Це можливе, але кажуть, що буде якась комісія, до якої треба піти, надати документи, що в мене немає заборгованості. Можливо, компенсують мені щось, що треба поставити в квартиру, щоб у мене була автономне опалення, або електричне, або газове. Але чи є чіткі інструкції? Будуть робити. Рішення вже є. Але ж отоплювальний сезон вже півтора місяці. Як за півтора місяці? То, що відключати будуть, і це питання вже є. Бо немає грошей, щоб всю систему підтримувати. І тому депутати вирішили, якщо ми не можемо підтримувати цю систему, і це така велика боргова яма, там нема питання, якщо подивитися заборгованість населення по комунальних виплатах, це велика-велика така піраміда, яка росте, росте і росте. І це питання не вирішується ніякими методами, які там застосовуються. Росте заборгованість, субсидії не працюють. Їх пересматривають, вирішують, що багато сплачують, скорочують, а питання не вирішується, все одно росте заборгованість по комунальних виплатах. І чому вирішили проблему дуже добре? Нема проблеми відрізати тепло від 1000 будинків, а далі буде, вирішимо. Але ж це не вирішення проблеми. Ну, будемо дивитися, як будемо вирішувати. Так, будемо спостерігати за цією ситуацією. Сергію, давайте, от в нас вже небагато часу залишилось, ну так би мовити, про те, яке є, тому що ви у березні були в нас на телеканалі, у прес-центрі розповідали, що на 10-15% тоді зросли ціни на нерухомість у Дніпрі. І ще казали, що це не межа, що ще плануються підвищення. Яка ситуація на сьогодні з нерухомістю, розкажіть? Ну, спланувати це неможливо, але передмови цього є. Чому це прогнози були? Да, прогнози. Чому така ситуація? Тому що вартість життя росте. Ми тільки що про це казали. Росте вартість на все. І якщо держава не може стримувати це, то це відбувається і з товарами, які маленькі, і держава не може це контролювати. І якщо дивитися на нерухомість, це ж не така річ, яка всім потрібна. Нерухомість можливо і не купляти. Але що робити українцям, якщо заробили грошенят? Якусь там кількість. І вони, насправді українці, в принципі, зазвичай добре працюють, та нерухомість. І вони вирішують, якщо накопили грошенят, треба купляти нерухомість. Чому? Бо її можливо здавати в оренду. Здавати в оренду в Україні дуже вигідно. Бо ніхто не контролює, кому хто що здає і за скільки. Ну, у державі дуже багато проблем. І ніхто не дивиться, хто кому здає і за скільки. І тому в Україні дуже багато людей, які мають 5-10 квартир, які вони здають в оренду з доходом від оренди 8-10% в доларах США. І тому це вигідно. І якщо ми маємо маленьку кількість грошей, ну, наприклад, 500 000 гривень, ми купляємо однокімнатну квартиру, ну, якщо ми її знайдемо, це проблема. Знайти якусь однокімнатну квартиру на Тополі, маленьку, щоб купити, бо всі хочуть її купити. Купляємо і здаємо в оренду за 5000 гривень в місяць. І маємо дуже добрий відсоток. І тому всі ці люди пішли купляти нерухомість на вторинний ринок. І тому попит на нерухомість, яка в економ-сегменті, не на всю. Я казав, що
зростає вартість і буде на нерухомість ту, яка має попит великий. Це однокімнатні квартири, двохкімнатні квартири, трьохкімнатні квартири, які дуже близько до вартості двохкімнатних. Ну, це сегмент 40 тисяч доларів. Там дуже великий інтерес до нерухомості, багато покупців, там не клієнтоорієнтовані продавці, вони не торгуються. І вони продають по завищеній ціні, бо всім це треба. А там, де об'єкт коштує 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, там інша ситуація, там немає такого росту вартості. Ну, 1-2%. І продати нерухомість таку дорогу в Дніпрі не проста задача. І такі об'єкти продаються, але це не мас-маркет. На ринок нерухомості вторинний дуже давить іпотека. На ринку нерухомості десь 30% зараз покупців – це клієнти, які купляють нерухомість на вторинному ринку в іпотеку, бо дуже вигідно. Іпотеку банки надають… До речі, надають, вигідно зараз, так ви кажете? Банки іпотека. Надають іпотеку по 10-12% в гривні. Для того, щоб отримати іпотеку, треба мати 30% від вартості квартири. 70% – це кредит. Якщо подивитися на ці цифри, то це дуже вигідно. Ми купуємо однокімнатну квартиру, нам півмільйона не треба. Нам треба від півмільйона 70%, 350 тисяч. Ми купуємо, здаємо в оренду, нам вистачає коштів, щоб сплачувати по кредиту і ще мати прибуток. Все дуже просто. Але отримати кредити в банку не так просто зараз. Тому що банки вже не так дають кредити, як давали там, в 2006-2007 році, де не звертали увагу на доходи. Зараз тільки білий доход, банки дивляться в лупу, де ти працюєш, який сегмент ринку, де ти працюєш, яка заробітна плата. Заробітна плата росте, держава її піднімає. Якщо піднімається заробітна плата, то і доступ до кредитів цих він вже не такий тяжкий, як був раніше. І тому іпотека – це теж гонить вартість. І на даний час цікаво купляти нерухомість на первинному ринку. Тому що там вартість не у доларах, як прийнято на вторинному ринку, бо це такий обичай, звичай якийсь такий. Сидимо, конверти, доларі передали і пішли. На первинному ринку такого не є. Пішли до первинний банку. Первинний ринок – це… Гривня. Гривня. І немає об'єкту нерухомості. Треба чекати. Що добре в місті Дніпро? Ну, щось повинно бути добре. В місті Дніпро дуже добра ситуація з забудовниками. Місцева влада контролює. Тобто достатньо маєте на увазі? Якість. Якість і порядність. Ну, наприклад, і кількість об'єктів. В Києві 250 житлових комплексів. Половина – це проблемна забудова. В Дніпрі 30 і 28 добрих. 2%. Тобто набагато більше, в нас ринок менший, не київський. В нас не так багато забудовників. І можливо в нас, що один забудовник будує там 2-3 одночасно комплекси. І тому, якщо дивитися на забудовників в Дніпрі, то в нас десь 4-5 основних забудовника на все місто. Окрема частина – це маленькі якісь комплекси, які будуються, або маленькі будівельні компанії. І тому на первинному ринку в Дніпрі купляти нерухомість в нас не ризиковано. Наші забудовники там запізняться на 3-4 місяці. Ну, погано – погано. Але можливо простити це, бо це ж… Я так розумію, це не критично у зрівнянні, наприклад, з Києвом. Сергію, в нас, на жаль, вже час ефіру закінчується, так. Тому я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли і розповіли, в принципі, і проблеми. Запрошуйте, і такі... я чим зможу, поділюсь інформацією. Так що на цій гарній ноті будемо завершувати. Дякую вам. Добре. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. До побачення.